Чим більше жінок в органах влади, тим політика стає більш соціально спрямованою. І хоча згідно зі статистикою відсоток жінок у державі більший, ніж чоловіків, та й живуть вони довше, все ж спостерігається дискримінація. Жінки мають обмежений доступ до влади. І насправді це так. Жодна жінка в Україні не очолює обласну державну адміністрацію, не очолює обласну раду. Більше того, чим вище рівень влади, тим менше кількість жінок в цих органах влади. Якщо на рівні сільських, селищних рад, там, де практично немає неважелів сильних впливу, а найголовніше нема чого розподіляти не так, як треба, там більше жінок. Щоб активізувати слабку стать Полтавщини, спілка жінок започаткувала проект за підтримки громадської організації «Март» та фінансування Євросоюзу. Для жінок-кандидатів у депутати проводять тренінги. І перше ж заняття дало цікаві результати. Ми запропонували жінкам дати відповідь на це питання. Що ви зробите, коли ви прийдете до влади? Якщо традиційно жінки відповідали на питання «та», справді, соціально, забезпечити соціальну спрямованість, мене турбує питання сім'ї, мене турбують питання стосовно освіти дітей, медичне забезпечення і так далі. І зовсім неочікувано, ну принаймні для нас, з'ясувалося, що 18% опитаних жінок-кандидатів йдуть до місцевих рад з метою боротьби з корупцією. Проект триватиме півроку. За його результатами ми проведемо величезний форум жіночого активу області. І хоча він називається форум жіночого активу області, насправді там будуть представлені жіночі громадські, найбільш потужні жіночі громадські організації України. І ті пропозиції до органів влади, ті зауваження, які вони сформують, ті програми, які ми обговоримо і запропонуємо, будуть мати не тільки обласний, а й всеукраїнський рівень.